Операція «Підсніжник» почалася по всій Україні. Екоінспектори другий тиждень поспіль намагаються зупинити торгівлю рідкісними першоцвітами. Їм погрожують, від них тікають і щодня намагаються обхитрувати. Як ловлять порушників, по столиці бачив Борис Бондарчук. Із букетом квітів вона підходить до кожного авто. Добрий день, яку ціну підсніжники? 100 гривень. Торгувати підсніжниками заборонено законом. Зафіксувати порушення до продавчині поспішає екоінспектор. Будь ласка, можна ваші документи? Всі продають, іди шукай там, де продають, а ні, до мене йди. Викликати визнати патрульну поліцію. Документів, каже жінка, немає, а без них інспектор скласти протокол не може. Умовляє продавчиню зачекати правоохоронців. Вона ні за що. Її напарник вшивається. Ви затримані. Мене не трогай, я в положенні. Екоінспектор залишається ні з чим. Затримати фізично її не можу, тому що я ризикую нести якусь шкоду. А це вже інше перехрестя. Тут так само продають червонокнижні квіти і так само тікають від протоколів. Екоінспектор Богдан каже, і це ледь не щодня. А ви доганяєте? Ні, не доганяємо. Чому? Це ризиково, він може впасти. Підсніжники занесені до червоної книги, як квіти, що зникають. Штраф за їхнє знищення і продаж від 1700 до понад 3500 гривень. Крім цього, продавець має заплатити компенсацію по 45 гривень за кожну зірвану квіточку. Тому й тікають. Богдан каже, без поліції їхня робота часто намарна. Тому наступного дня на рейд виходять одразу 6 екоінспекторів для підстрахування поряд правоохоронці. Ми на залізничному вокзалі Києва. Екоінспектори вже знають, яким потягом їздять до столиці торгівці рідкісними першоцвітами. От-от вони мають прибути. Поїзд «Київ-Жмеринка» прибуває на станцію. Через турнікет проходить жінка з кількома ящиками. Підсніжники є у вас? Немає. Покажіть, будь ласка, у вас немає підсніжників. Яблуко, щасник. Екоінспектор каже, цю жінку вже бачили з підсніжниками, тому уважно оглядає товар. Коли справа доходить до одного з ящиків, жінка намагається з ним утекти. Я не збираюся. Відкрийте, будь ласка. Тікайте. Я вилучаю підсніжники до рішення суду. У ящику 50 пучечків підсніжників. Інспектор рахує кожну рослинку. Жінка тим часом кілька разів намагається тікати. Не давіть мене. Так не лізьте до мене. Спочатку каже, що купила квіти в гуртовиків у Жмеринці. Потім, що зірвали їх у себе на подвір'ї. Певнить, не знала, що квіти не можна продавати. За ситуацією спостерігають 5 поліцейських. Вони могли б затримати жінку, однак цього не роблять. І за кілька хвилин її й сліду не лишилося. Чому ви її не затримали? Я в той момент спілкувався з іншими працівниками. Я вважав, що тут якось мій напарник стояв. Я думав, що вони це зроблять. Тим часом екоінспектор знаходить іще один ящик із підсніжниками, який не догледіли одразу, й озвучує суму, яку мусила б заплатити власниця підсніжників, якби на неї встигли скласти протокол. Було вилучено 5 тисяч квітів. Збитки складають приблизно 225 тисяч гривень. Поряд із вокзалом помічають іще одну продавчиню першоцвітів. Вона одразу ховає товар. У мене пару букетків, хлопці. Я розумію, будь ласка, я його вилучаю. Знову без документів, так само виростала на городі і не знала, що продавати не можна. Я не знала, що це є преступність. Цій утекти не вдається. Нарешті складають перший за сьогодні протокол. Сума збитків – понад 5 тисяч гривень. В екоінспекції кажуть, звернулися до поліції з пропозицією регулярно патрулювати разом. І ще чекають відповіді. А ми ввечері знову поїхали на вокзал і вгледіли ту саму жінку, яка зранку утекла. Цього разу на неї все-таки склали протокол, але інспектор каже, то лише крапля у морі. Якщо не буде попиту на підсніжник, пропозицій не буде. Цей букет, будь ласка. Якщо ви захочете здивувати когось і купите червонокнижні квіти, а не, для прикладу, звичні троянди, то теж будьте готові заплатити штраф. Будь ласка. Дякую. Борис Бондарчук, Євген Тур, програма «Вікна», СТБ.